Громадські слухання з цього приводу ми з вами проводили вже двічі. Ну, не всі приходили, але вони, так сказати, були. І в початковому проєкті дійсно був надземний пішохідний перехід. Коли почали виносити в натуру, як то кажуть, цю будівельний майданчик, стало зрозуміло, що надземний пішохідний перехід, надземний, він не дуже вписується і в існуючу, так сказати, місцевість, і неудобний для людей. Тому ми зразу, ще це було, ми зустрічалися місяця три, мабуть, тому назад, да? Дали на розгляд громаді креслення з побажаннями, як можна більш продуктивно ув'язати і дорогу, і місцеві, як говориться, потреби. Одним з питань було дати можливість закільцювати з однієї і з другої сторони, включити ваші, так сказати, вулиці, їх облагородити. І зразу ж ми тоді, так сказати, вирішили і дали завдання проєктувальникам розробити схему не підземного, а наземного. Тобто буде, ну, як на дорозі, зебра нарисована, стоять світофори, і ви переходите по дорозі. Ну що ви балакаєте? Скільки людей погибло на такий перехід? А ви хочете ці зараз? Я ж вам кажу, світофори, машини стоять. Та при чому тут світофори? Там дивитися на ті світофори. Дивіться, я вам переходила тільки що, і ніхто, поки вже не перехідається. Ми вже час не перейдемо, летять ті машини, а ви хочете, щоб тоді... Яка дозволена швидкість на даній дорозі? Дорога вон яка буде, ви що, смієтеся? Особливо в нас... Яка дозволена швидкість на цій бетонці? Навіщо я балакаю? На селеному пункті швидкість сьогодні 50 км. Вам розказують, що стає світофор. Ви нажимаєте кнопку «красний світ». Хто там його буде вас? Ось не пропустять нас перейти в магазин. А ви хочете, щоб тоді як чотири дороги буде переходити? Ви смієтеся? Варіантів... Я здалася, а це вам дорога. Варіантів може бути три. Надземний. Він не подобається, мені теж він не подобається, наземний, коли горить світофор, і люди ходять. Ніхто на нього дивиться. І підземний, але підземний повинен бути в тому місці, де відповідає геологія. Тут, отут зробити підземний неможливо технічно. Запропонуйте отуди вище. Якесь таке місце. Не вище, місце. А посередині, це де був. Ну я й кажу, отсюда вище, тому як піднімається туди. Запропонуйте місце. І питання має земля. І той і паралельно ми можемо, як говориться, опрацьовувати ці варіанти. Я подивився, якби ви заспівали, якби ви тут жили. Якщо ми зараз не приймемо нормальне рішення, потім буде пізно. Поки є можливість, ми повинні все це обміркувати і рішити. Обмірковуйте. Один наземний зі світофорами для шкодерів. Та не нужен, та й балачки немає. За цього навіть і балачки немає. Шановний пане Чепуренко, я як депутат, почекайте, я як депутат, який зібрав. А як депутат ви запропонуєте місце. Я вам пояснюю. На оцій участці дороги загинуло 10 людей. Уже. 10 уже загинуло, яка не була скоросною, яка отака була покоцана по ямах, 10 людей загинуло. Ви зараз пропонуєте, щоб їх давили людей, як котів чи як собак? Ви таке пропонуєте? Люди, я як депутат, якщо людина, ви порозумієте, ви кажете, були громадські слухання. Переходить на зелене світло. Жодних громадських слухань не було. То її ніхто не задав. 3 місяці тому ви проєкт передали, так?
проєкту жодного, я як депутат, і ось був Юрій Миколаївич депутат, і ось, ви бачили проєкт? Валерій, і чого ти мовчиш? Ти ж депутат, ти за людей, чого ти стоїш мовчиш? Жодних проєктів оцих, що ви мовчите, ви ж депутат. Пасу, треба казати. Зараз люди, що хотять? Люди хотять? Пошукайте. Люди хотять підземні переходи. Підземні переходи. Я проти, нічого не маю. Депутати, стояти ззаді, виберіть місце, щоб потім не було. Галька каже, хай буде цей, аби тільки не вмерли. Виберіть місце. Два підземних переходи. Один отут, а слідуючий, щоб можна було провести покойника на кладовище, щоб можна було бабушки корову перетягти. Це отам, де стоянка, рядом побудуть навіть через дорогу, викуплятися хата і так буде, і там зробити проїзний, таке, яке зробили на горі, проїзний, щоб можна було пронести людину, пройти, проїхати велосипедисту, а отут зробіть пішохідний переход, можливо, на вікно, щоб можна було пройти. І бажано побути в школі, тобто ви пішли, а не отам аж де хрест. Ви пішли по шляху удешевлення. Світофор коштує 200 тисяч. І скільки там, дві банки краски намалювати пішохідний переход. Оце ви пішли по такому шляху. Люди, все село вимагає підземні переходи. Ви раніше, навіть коли розробляли, у вас 8 громадських слухань, які по бумагах тут були проведені. Жодного громадського слухання тут не було зроблено. Це все підроблено. Те, що ви говорите, двоє громадських слухань, ви були присутні. Де були оголошення? Ви люди чули про громадські слухання? Та ніхто не чує. Павло Олександрович, та ти обманюєш тут обманюєш. Люди двічі приїжджали. Казали, що я виступив, я зараз виступлю. Двічі люди приїжджали. Приїжджав главний Миколаївич, як там главний по цьому. Приїжджав сюди, зам приїжджали. Люди сходилися, в сільській раді було двічі. Я зрозумів. Ти як депутат. Я зрозумів, ти хочеш, щоб тут була зебра і людей давили. Я зрозумів тебе. Підожди. Ти хочеш, щоб люди гинули. 10 чоловік збило, кого 10 збило? Мені що, рахувати? Рахуй. Кажи. Я не обманюю, не обманюю, ще одне кажу. На дорогах в нас, в цьому році, одна людина загинула тут, у Бережнівці, Геннадій Богатиренко. Він загинув. І що? Загинув. Ну як ж загинув? Ну і що? Так тобі нічого, тобі погарований, що загинув. Підожди, підожди. Валерія Андрійович, ні, ну підожди, я ні, свою думку. Що такий, що стрільнику? Валера, не тяни задницю, не тяни. Я тяну, думай, що людей. Мене сказали, щоб я виступив, я маю право виступити. Виступай, за що? Твоя позиція, за що ти? Моя позиція, спитати, можна зробити отам підземний пішохідний переход? Валера, не питати, а вимагати. Якщо це, якщо не вимагати в людей. Вимагати. Треба давно його зробити. А давно? Ви депутати, за людей тут. А давно, слухай, не маті. Пану Олександровичу Коренко, я вам обіцяю, як Послухайте, За людей гімно стоїте. Ні один депутат не виступив. Усі постояли, побили ними, поулибалися пішли. Кажи мені в присій, кажіть мені, чого боятися. Тиждень, чого боятися. Хай буде зебра. На проєкті двох установок, хай буде зебра. Ну да. На проєкті написано 110 кілометрів. Скоро та дорога. Зебра. Я перейду на тій зебрі на твоїй. Ти мене пропустиш. Так, шановні присутні, значить, я вам кажу так, як є. Жодного випадку в селі Бережнівка загибелі людей на пішохідному переході не було. Кажу так, як є. На пішохідному переході. Ви мене чуєте чи ні? Я акцентую увагу. Всі вони були на проїжджій частині. Тут гинули люди, жодна людина не загинула. Як вам не соромно? Як вам не соромно дивитися? Скажи, де збило? Брешете ви, я говорю правду. Далі. Дивіться. У нас є можливість. Ми запросили представника служби. Не просто покричати отут на сьогодні і повозмущати. Да, ми маємо право висказати свою позицію, кожний. Давайте будемо, як кажуть, те, що ми хочемо, не і те, що можливо, да, і те, що можливо трошки його поєднувати. Якщо на сьогодні ми з вами, от кажуть, за неділю, визначтесь, де ми хочемо пішохідні переходи, щоб були підземні.
Кроме того, що ми хочемо, я думаю, що приїдуть, зроблять, проведуть відповідну геологію про можливість підземних вод, на якій відстані вони знаходяться. І потім ми з вами це питання, от приїдуть, коли будуть брати в ґрунті, де та вода, все остальне. Я думаю, ми будемо присутні, от депутатів запросимо, Буцуков, чи хто там вас, ви захочете, прийдіть, будь ласка, про можливість. Микола Володимирович, можна спитати? Да. Скажіть, будь ласка, скільки було переходів отут у Бережнівці? Я тут жирнув недавно. Тут їх було два. Щас, де вони? Нема. Де вони нарисовані? Є відповідні знаки. Ви чуєте чи ні? Так, ми забрали. А я вам кажу, що є відповідні знаки. Тут і отам був. Де він щас? Хлопці рисують зебру. Підходять, говорю, мужики. Цьому році, ви чуєте чи ні, в цьому році планується будівництво. Тут оця вся дорога буде перероблена на бетонку. От, я думаю, все передбачено. От, і ми з вами зараз зібралися для того, щоб визначитись, де тобі сьогодні переходить і про можливість. Я вам кажу, де буде зебра ота, що рисує через пару год. Президент приїжджав у цьому році. Валера, я приїхав сюди, дві зебри було, зараз одна. І то її посилила. І зебри будуть, і дорога буде. Ось була зебра перед школою, і отам на перекрістку. Де вона? Та при чому тут бетонка задовбати? Я тебе питаю, щас. Ну так щас я тебе питаю, де зебра? Ну зроблять, добре. Зроблять? Скільки год уже отам роблять на перекрістку? Кричали, давайте конкретно. Бережніть. Пропозиції, де ми хочемо? Вулиця Миру. І де зелено переходить. Ні, ну є ще однак пройтися, подивитися, саме такий вигідний варіант. Значить, нема построїв його, це бивший теремок, одна сторона, друга сторона, хата Кіндратенка. Середина. Ну чого ж ти мовчиш, а ти ж мовчиш. Я вже сказав, сім раз повторяю. Повтори ще раз. Ось пропозиція в журі, біля, де теремок був, там посередині зробити. Ну і все. Добре, пане Вечпоре, до цього часу, як депутат обіцяю, дивіться, до цього часу, поки не буде у людей предоставлено вами, погоджений людьми на зборах проєкт підземних переходів, земельних ділянок в селі для будівництва дорог ви не отримаєте. Депутати не нададуть землю для будівництва будівництва дороги. Питання зараз стоїть про два підземних переходи. Ми зараз пишемо за два підземних переходи. Конкретно ми прив'язуємо до конкретних вулиць. Зараз ми даємо. Плюс ми залишаємо той варіант, що школа наземний, школа по-любому, діти будуть в магазин ходити, діти, люди будуть ходити і все остальне. Там наземний переход, там світофорне регулювання, відповідні знаки і відповідно населений пункт, швидкість 50 км в час на сьогодні. Це раз. Ніякі не будуть їхати 100 кілометрів, 110. Якщо це буде їхати так, значить це буде порушення правил дорожнього руху. Це однозначно. На сьогодні вводиться фотофіксація. Я думаю, на бетонних дорогах будуть стояти камери однозначно. Всі водії будуть притягуватись. І вже на сьогодні, як ви бачите, починають вже потрошку скидати швидкість, тому що не хочуть великі штрафи платити. Там же штрафи, якщо там швидкість перевищує 50 кілометрів, штраф виходить на сьогодні скільки? 3,5 тисячі. Так чи ні? На проєктах написано, скоростна дорога 110 кілометрів. Відповідними знаками регулюється рух. Григорій Миколаївич, є на швидкісних дорогах відповідні знаки, які регулюють порядок руху. Все, швидкість. Дороги на сьогодні в Україні